А вона нічого. Ага, прикольненько. Я її просто обожнюю. Я її теж. Але мені не подобається, що вона краша. Точно. Таких кольорів у природі не буває. Якась вона, ну, товстувата. Отож, не піднімеш. Я люблю трошки поменше. І ще вона шипить, як змія. Їй треба в холодильник запхати, там вона швидко заспокоїться. А ще краще в морозиль. Ідіоти! Ось вам! Ти чого? Що ми тобі зробили? Що? А кого ви тільки що назвали пузатою крашеною змією? Так це ми не про тебе. А про кого? Про газировку. Останнім часом поводить себе дуже погано. Просто неможливо. Він зухвало поводить себе на уроках, невічливий з вчителями. Але більш того, він ще п'ється. Так, п'ється. Ви подивіться, як він обробив мабуху Олександра. Сашко, це ж гордість нашої школи. У хлопця 7 п'ятий у лобі. А ваш син йому кулаком боком. Питається, за що? За те, що той йому, вибачте, не дав списати. Як наслідок, що ми маємо? У хлопця синці по всьому тілу. Забій плеча й майже струс мозку. А хлопці ще в армію йти. Йому ще батьківщину захищати. Влад, то скільки можна? Ти ж мені обіцяв, що в цій школі ти пальцем не торкнешся нікого. Негайно вибачся перед Олександром. Ладно, Саньок. Вибачай.